це найзагадковіша, а можливо і найбільш секретна державна компанія «Укренерго». Її діяльність мало відома українцям. Це диспетчеризація об'єднаної енергосистеми України. Але будьте певні, абсолютно кожен із вас щомісяця платить її гроші. Дуже великі гроші. 2-4 мільярди гривень. Космічні суми, такі ж і корупційні ризики. Керівний склад «Укренерго» постійно обшукують щодо відмивання державних коштів. За попередніми даними, сума збитків становить 40 мільйонів гривень. Хто ж ці посадовці? Викриваємо нечувані схеми по розкраданню державних коштів просто зараз. Назва «Укренерго» вам, скоріш за все, нічого не скаже. Але коли ви дізнаєтесь, що існує вона з ваших коштів, сплачених за електроенергію, ви маєте зацікавитись. Вітаю, я Євген Плінський. Як керівництво «Укренерго» жирує на ваші кошти? Та як державна компанія стала інструментом власного збагачення її керівника? Дивіться та дивуйтесь. Робочий день «Укренерго» починає як типовий офіс. Пересічні працівники компанії ходять на роботу пішки. А вище керівництво возять на службових авто. Наприклад, цей Нісан Тіана обслуговує головного диспетчера «Укренерго» Віталія Зайченка. А ось на цьому Hyundai Ioniq возять виконуючого обов'язків голови правління «Укренерго» Всеволода Ковальчука. Серйозні посади і скромні машини. Спершу може здатися, що ці чоловіки мало заробляють, але це тільки на перший погляд. Наприклад, Віталій Зайченко, на секундочку, має зарплату понад 300 тисяч гривень на місяць. А от його начальник Всеволод Ковальчук, вдумайтесь, понад півмільйона. З такою зарплатою Ковальчук, от так диво, не поцурався присвоїти собі щорічну благодійну допомогу 500 тисяч гривень. Хіба не соромно? Це є матеріальна допомога на оздоровлення, яку виплачує «Укренерго» кожному своєму співробітнику. Загалом Всеволод Ковальчук уже 4 роки займає посаду виконуючого обов'язки голови правління «Укренерго». До того він керував конкурсними торгами при цій компанії. Ковальчук очолював тендерний комітет НЕК «Укренерго», я по пам'яті вам скажу, з 2011 року, коли міністром був Юрій Анатолійович Бойко. Тодішню діяльність Ковальчука розслідує Генеральна прокуратура України, яка, схоже, підозрює керівництво «Укренерго» у розкраданні 250 мільйонів гривень. За фактом розкрадання службовими особами ДП «Укренерго» державних коштів шляхом організації закупівель товарів, робіт та послуг у підконтрольних підприємств за значно завищеними цінами, чим спричинили збитки державі на суму понад 250 мільйонів гривень. Мені відомо, що є таке кримінальне впровадження, мені невідомо про будь-які докази стосовно можливого привласнення коштів. Наприкінці 2015-го Генеральна прокуратура встановила зв'язок Всеволода Ковальчука із кількома компаніями, серед яких ТОВ «Хорос», ТОВ «Одеська мебельна компанія», ТОВ «Вака» та ТОВ «Смарт Грід Україна». Через ці компанії, на думку слідства, Ковальчук привласнював державні кошти, віддаючи їм перемоги на тендерах. Але чи так воно насправді? Село Плюти, Київська область. За цим парканом ховається будинок Всеволода Ковальчука. Ось територію будинку покидає Нісан Лів. Схоже, що це садівник. Ближче до вечора до будинку під'їжджає BMW X3. Це авто дружини Всеволода Ковальчука Ірини. Якщо вірити декларації Ковальчука, окрім цього BMW, у сім'ї є ще Toyota Land Cruiser 2000 та мікроавтобус Volkswagen. Доволі скромно, чи не так? Щоб розгледіти, чи немає на території інших авто, можливо, незадекларованих, піднімаємося у небо. Перед вами унікальні кадри. Помістя керівника державної компанії із зарплатнею півмільйона гривень. Бачимо на території щось схоже на гостьовий будинок, головний будинок, альтанку,
та перекрити вихід до річки. Дійсно, дивовижна краса. Після польоту на в'їзді з села ми помічаємо це авто. За нашими даними, машина оформлена на компанію ТОВ «Смарт Грід Україна». Ту саму компанію, яку прокуратура вважає підконтрольну Ковальчуку. Рухаємось за авто. На спідометрі 140, однак водій Тесли вперто не хоче знижувати швидкість. Але ми встигаємо і проводимо автомобіль до уже знайомого вам будинку – будинку Всеволода Ковальчука. Швиденько виходимо з машини, щоб дізнатись, що машина компанії «Смарт Грід Україна», яка, можливо, вигравала тендери в «Укренерго», робить на подвір'ї голови компанії. Ми хотіли би поспілкуватися з Всеволодом Ковальчуком. Його зараз немає. Але садівник не знає, що відповісти, аби потім не отримати на горіхи. А чия Тесла у вас на подвір'ї? Чия Тесла? Сказати не можу, якщо я не помиляюсь, Тесла... Не знаю, чесно вам скажу, не знаю. Натомість Всеволод Ковальчук запевняє, компанія «Смарт Грід» ніколи не вигравала тендери в «Укренерго». Це якась бездоказова річ. А ця Тесла давно вже оформлена на компанію «Дом Арте». Цей автомобіль, він належить компанії, якою володіє моя дружина. Навіть якщо воно і так, і до цієї компанії є питання. Адже колишня назва компанії «Дом Арте» – то ВАКа, яка також фігурує у розслідуванні ГПУ. Як стверджують слідчі, ТОВ ВАКа отримувала кошти за виконані роботи від компанії ТОВ Хорос, яка дійсно вигравала тендери в «Укренерго». Власником компанії Хорос був такий собі Дмитро Кузнік. Дмитро Кузнік водночас був директором фірми Resource Distribution Company та українські лісові ресурси, які заснував сам Ковальчук. Це компанія, яка раніше належала мені, і я досі є власником торговельної марки «Українські лісові ресурси». Тобто зв'язок між замовником і переможцем тендеру «Укренерго» зрозумілий. Тільки от не для Всеволода Ковальчука. А це є фейки. Він, немов із зухвалістю, переконує, що у слідства немає жодних доказів його причетності до привласнення державних грошей. Кримінальні провадження є. В кримінальному провадженні написано. Там через фірми, які належать там сестрі, чи дружині, чи Ковальчуку, вимивалися кошти з «Укренерго». Окей, де факти, про які саме контракти або суми? Опрацьовані нами томи кримінальних впроваджень щодо схем керівництва «Укренерго» складно вмістити в один випуск нашої програми. Але ми не можемо оминути увагою можливості привласнення коштів чиновниками «Укренерго» під час будівництва станції «Кремінська». Повинні були запустити ще півтора року назад. Очікуємо в травні 2020 року. Окрім того, що запуск станції суттєво затягують, її будівництво, за словами експертів, було не зовсім, як то кажуть, на часі. Її будували для того, щоб синхронізувати Луганську ТЕС з енергосистемою України, а вона вже працює синхронно. За ці кошти, за цей 1 300 000 000, за значно менші кошти можна було відновити лінії і закрити питання. Але ж комусь в цій державі понадобилося будівництво цієї подстанції. Це зводиться до того, що на будівництві кошторисного об'єкту могли добряче нажитися, про що свідчить дані досудового розслідування. Службові особи ДП «Національна енергетична компанія «Укренерго», діючи за попередньою змовою з службовими особами ТОВ «Київська енергетична будівельна компанія» при будівництві ПС 500 кВт «Кремінська» із заходами ПЛ 500 кВт «Донбаська-Донська» та ПЛ 220 кВт «Кремінська-Ювілейна» вчинили розтрату коштів підприємства, чим спричинили збитки державі в особливо великих розмірах. Ця схема потребує особливої уваги і абсолютно достойна окремого розслідування, де, схоже, будуть фігурувати колишні народні депутати, такі як Ігор Кононенко та інші смотрящі за енергетичним ринком України. Тож, слідкуйте уважніше за ефірами.
Озвучена нами схема потребує особливої уваги і достойна окремого розслідування, де, схоже, будуть фігурувати колишні народні депутати, такі як Ігор Кононенко та інші смотрящі за енергетичним ринком країни. Тож слідкуйте за нашими ефірами. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.